Гранд-шоу «Ми українці» артисти Київського обласного академічного музично-драматичного театру імені Саксаанського до Полтави представляли ще у кількох містах України і навіть за кордоном. Хореографічні номери, пісні і акторська гра – усе це сплелося у режисерському рішенні, яке його автори називають своєрідною візиткою України. Показували цю програму в Польщі в двох містах – в Тарново і Островець. От, із задоволенням, і зараз ми готуємося знову поїхати з цією програмою в Польщу, ми будемо працювати в Варшаві, потім ми готуємося з цією програмою їхати в Будапешт. У глядацькій залі зібралося чимало людей. І все ж багато волонтерів гранд-шоу не побачили, бо мають багато роботи, констатують в управлінні культури облдержадміністрації. Полтавський батальйон небайдужих сьогодні майже не буде, тому що в них там є передача для військовослужбовців, якусь техніку вони зробили, в них велика сьогодні благодійна акція. І кого ми знали особисто, скажімо, у нас у закладах культури, я хочу наголосити, що також велика кількість людей займається благодійністю. Благодійні заходи – не новинка для області, говорить Валентина Вождаєнко. 15 квітня у Полтавському музичному училищі імені Лисенка відбудеться благодійний концерт. Збиратимуть кошти для допомоги землякові, учаснику АТО. Це будуть кошти хлопцю із Карлівки, якому на протез потрібно 200 тисяч зібрати, бо він цього потребує. Тобто це буде конкретно адресна допомога.